з програми «Львів варте». Сьогодні ми традиційно приготували для вас чимало цікавого з культурного життя міста Лева. Нова порція найкращих мистецьких подій вже за мить у студії Любов Ступчук, і ми починаємо. Різдвяна історія від Тіни Кароль, відома співачка, подарувала львів'янам вишуканий вечір автентичних колядок у авторському прочитанні. У Львові стартував фестиваль льодових скульптур. Масштабне відкриття мультибрендового автомобільного салону «Любе авто». Знаний художник Ігор Вишинський презентував персональну виставку «Крізь час». Різдвяна історія з Тіною Кароль, відома співачка, вже вкотре у розпал зимових свят привезла до нас традиційні українські колядки у авторських прочитаннях. Її теплі різдвяні історії звучали в Львівській опері 14 та 15 січня. Нова радість, на небі зірка, тиха ніч та безліч інших обрядових пісень отримали нову музичну обробку та бездоганне виконання. Співачка неодноразово стверджувала, музика покликана надихати, саме у цьому вона і вбачає свою співочу місію і мрія, аби завдяки концертам люди могли пронести вогонь добра в душі не тільки на різдвяні свята, а й через все своє життя. Чи бували ви коли-небудь у царстві Снігової королеви? Якщо ні, тоді вам до Львова, адже саме тут щороку створюють найкращі льодові скульптури. Впродовж декількох днів митці працювали над своїми кришталевими витворами, аби вразити гостей льодового королівства. Цьогоріч у незвичному мистецькому конкурсі перемогла дивовижна скульптура «Танець янголів» Мар'яна Короля з Чернівців. Адже скульптор неабияк постарався над витонченістю форми та досконалістю кожного елемента. Фестиваль культурній столиці вже 7-й рік поспіль і щоразу вражає своєю холодною красою. У Львові відбулося масштабне відкриття мультибрендового автомобільного салону «Любе авто». І хоча урочистість відбулася у колі друзів та найулюбленіших клієнтів, та все ж вечірка минула у світській атмосфері. Наші журналісти також відвідали події, аби пригледіти собі залізну красуню та дізнатися, що ж пропонує компанія своїм клієнтам. 3 роки тому Андрій Дулик розпочав справу з невеликого СТО, а нині відкрив мультибрендовий автомобільний салон «Любе авто». 3, 2, 1, Омські! Омські, Омські! За 3 роки на автомобільному ринку компанія не лише значно розширила спектр послуг, а й стала міжнародною. Ми є досить такі, я би сказала, навіть міжнародною компанією, тому що на сьогодні отримуємо численну кількість дзвінків з Чикаго. Таке враження, що українська діаспора просто знає нас всіх у лице. Дзвонять, звертаються стосовно автомобілей, стосовно доставки не лише куплених автомобілів, а вже придбаних в Сполучених Штатах автомобілів. І ті люди, які бажають їх поставити в Україну, батькам, друзям, родичам, активно працюють над тим, щоб знайти якийсь контакт в Україні, щоб їм можна було комфортно доставити, розмитнити автомобіль і мати гарний результат і, відповідно, хороше задоволення. Компанія вже 3 роки не лише обслуговує автівки, а й постачає їх США. В «Любе авто» можна не лише отримати якісну автівку, а й увесь спектр автопослуг. Перевага компанії «Любе авто» в тому, що вона надає повністю весь цикл. І компанія «Любе авто» має свій логістичний центр, свою брокерську фірму має, має своїх експертів по купівлі. І також ми являємося представниками в Україні найбільшої компанії американської по транспортуванню – це «Балтик автошипінг». Насамперед, компанія пропонує своїм клієнтам поставку американських авто та якісне технічне обслуговування. Сферу обслуговування важко, скажімо так, втримати без якості, тому стараємося максимально приділити увагу кожному клієнту. Підхід до кожного автомобіля повинен бути адекватний, з розумом, технічно підкований, тому що бренди різні, вимоги серйозні, і, скажімо так, автомобілебудування не стоїть на місці, і воно потребує постійного вдосконалення. Ми зобов'язані максимально забезпечити нашого клієнта якістю послуг, кількістю послуг. Та окрім цього, клієнти «Любе авто» можуть отримати і брокерські послуги та автомобільну сертифікацію. Ми зараз відкрили сертифікаційний центр найбільший, з найбільшою прохідною спроможністю автомобілів. Це як і вантажні, автобусні, так само і легкові автомобілі, які провозяться за кордону. І буде можливість робити технічний огляд комерційного авто, які там знаходяться на фірмах.
А от основне досягнення компанії – унікальна послуга «Автопідключ». Клієнт, який вирішив придбати американську автівку, може ні про що не турбуватися, адже його покупку привезуть, розмитнять та відремонтують. І єдине, що йому залишиться зробити – забрати ключ запалення. Ми готові купити будь-який автомобіль в Америці, доставити його, розмитити, сертифікувати, відремонтувати і поставити на облік. І ми клієнту віддаємо автомобіль повністю готовий під ключ з ремонтом. Тож ті, хто вже придбали авто або ж у майбутньому планують стати клієнтами компанії «Любе Авто», отримають чимало переваг. В першу чергу, звичайно, це ціна від ринкової. Америка дає суттєву знижку на ринку ціни. Це є від 30 до 40%. Чим дорожчий сегмент автомобілів, тим, відповідно, краща ціна в кінцевому. По-друге, якість робіт ми гарантуємо від себе. Ми тим більше пропонуємо нашим клієнтам півроку гарантії на обслуговування автомобілів, тобто на технічний ремонт, якщо в разі чогось щось виходить з ладу. При умові обслуговування цього автомобіля тільки в нас на СТО. Відкриття автосалону ж було по-справжньому гучним. Серед гостей розіграли чимало призів та почастували вишуканими смаколиками. А сяйво софітів та чудове музичне оформлення створили справжню атмосферу свята. Оксана Павлишин, Андрій Жовтанецький, Львів Арт. Фізика каже, що час – це всього лише фізичне поняття, яке неможливо побачити, відчути і піймати. Проте львівському художнику Ігорю Вишинському вдалося втілити цю фізичну величину акриловими фарбами і пензлем. Цьогоріч напередодні Різдва Ігор Вишинський вперше презентував персональну виставку під загадковою назвою «Крізь час». В експозиції ви не побачите звичних пейзажів чи портретів, не зустрінете схожих картин. Адже художник створював свої роботи в різний час, в різних настроях і періодах життя. Відвідати виставку «Крізь час» охочі мають можливість до 20 січня. От назвав «Крізь час» цю роботу. Тут є багато різного. Якщо вдивитися, там можна багато побачити різного. Ретро і якісь навіть єгипетські піраміди, якщо вдивитися. І багато всякого. От сьогодні сірий день, і тут є сірий колір. Ти в тому сірому дні, перечутті свята Різдва, ти маєш гарний настрій, і ця життєва лінія, вона тебе несе, ти піднімаєшся над буденністю, над сірістю, і ти літаєш. І хочеться, щоб гості теж літали і залетіли до нас в галерею на цю виставку. В центрі усіх найкрутіших культурних подій міста Лева щодня о 19:45 дивіться «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів». Та підписуйтесь на ютуб-канал програми, а також стежте за нами в соціальних мережах. І тоді ви точно будете знати усе, що стосується культурного життя Львова. На сьогодні у мене все. З вами була Любов Ступчук. Зустрінемося вже завтра. Цілую, па-па!